Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Взяв участь у глобальному саміті за демократію по запрошенню президента Байдена. Це один із найбільших представницьких майданчиків захисту нашого устрою, устрою вільних народів. Вже другий такий саміт. Загалом у нас не так і багато у світі настільки представницьких можливостей говорити саме про демократію, про захист свободи в усіх її аспектах. І добре, що зараз маємо таку можливість об'єднувати зусилля для того, щоб віднайти більше енергії, більше перспектив для демократії. Позиція України, як і завжди, дуже конкретна, максимально практична. І в майже усіх промовах лідерів на саміті були влучні слова підтримки нашої держави, наших людей. Я дякую за це кожному лідеру, кожному народу, який відчуває так само, як і ми, що цінності свободи варті найпотужнішого захисту. Зараз завдяки українській сміливості, завдяки лідерству Сполучених Штатів, президента Байдена, завдяки Конгресу Сполучених Штатів та кожного і кожної, хто працює для консолідації світу, ми маємо найбільше за довгий час єднання демократичних країн. І це єднання, як бачимо, достатнє, щоб боротися за свободу. Але щоб перемогти у протистоянні із тиранією потрібне більше єднання. Впевнений, що демократичний світ здатен його досягнути, здатен перемогти. Демократії потрібна перемога, і якнайшвидше. І всі ми разом, українці, усі європейці, наші американські союзники, наші друзі на всіх континентах, в Африці, в Азії, в Латинській Америці, в Австралії, будемо робити все, щоб перемогу наблизити. Перемогу України, перемогу свободи, перемогу міжнародного порядку, заснованого на правилах. Говорив сьогодні з Джорджою Мелоні, главою італійського уряду. Подякував їй за принциповість, за рішучість, за справжню європейську силу, яка відчувається у її словах та діях на захист свободи. Ми обговорили як двосторонні відносини, так і загальну ситуацію в нашому захисті від російської агресії. Я поінформував про ситуацію на полі бою, про наші потреби. Вже найближчими місяцями можемо бути активніше на передовій. І зробимо все, щоб підтримка наших кроків світом була максимально дієвою. Бахмут. Сьогодні є за що подякувати нашим бійцям, які б'ються на бахмутському напрямку, б'ються стійко, результативно. Я дякую кожному і кожній, хто робить усе, щоб втрати ворога там зростали. А особлива подяка воїнам нашої 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка, 77-ї окремої аеромобільної бригади та славетній 93-ї окремої механізованій бригаді «Холодний Яр». Молодці хлопці! Готуємось вже й до заходів, які заплановані на другу половину цього тижня. Провів сьогодні відповідні наради. Україна не втратила ще жодного тижня за час повномасштабної війни. Постійно додаємо сили нашій державі, міцності нашим силам оборони та безпеки, впевненості нашому руху до перемоги. Плюс сьогодні ще й зроблений крок на зміцнення духовної незалежності нашої держави, на захист нашого суспільства від старих і цинічних московських маніпуляцій релігії. Україна – це територія найбільшої релігійної свободи у нашій частині Європи. Так, від 91-го року. Так буде завжди. Я дякую усім, хто дбає про Україну і наших громадян. Я дякую усім, хто підтримує українську боротьбу за незалежність. Слава нашим воїнам! Слава Україні!